Продовжимо наше знайомство з так званими питальними словами, що використовуються у спеціальних запитаннях. Зокрема, звернемося до так званого слова why, перекладається як чому. Воно використовується, аби запитати про причину чогось. Наприклад, why did you say that? Чому ти це сказав? Нас цікавить причина сказаного. І чому ми це сказали? Конструкція Why Don't використовується у спеціальних запитаннях для того, щоб висловити припущення. Наприклад, why don't I help you? Чому б не допомогти тобі. Слово How перекладається як. І має щонайменше два варіанти вживання у спеціальних запитаннях. По-перше, це ситуація, коли ми запитуємо про спосіб дії. Наприклад, How does it work? Як це працює? По-друге, слово how використовується у спеціальних запитаннях тоді, коли нас цікавить умови чогось або ж якість чогось. Наприклад, How was your exam? Ми запитуємо, як пройшов твій екзамен?